24 о 4:30 ранку почув вибух і зрозумів, ну я як сказати, до цього був на полігонах, чув вибухи і зрозумів, що щось сталося не шуточне. У світі останніх подій в Україні зрозумів, що почався повномасштабний напад на нашу країну. Я згадав слова свого дідуся, коли був конфлікт на північній частині Грузії. Він сказав, що дай Боже, щоб наступна війна була не з нашими сусідами за Поребрика. За 3 дні до війни він помер. І добре, бо він цього не побачив. Але, на жаль, він був правий. Тому всі ми думки були тільки навколо того, що ну як таке сталося. 25-го зранку бувшу дружину з дитиною відвіз на кордон, ось відправив їх до родичів. А сам повернувся і побіг до воєнкомату. Кохана з дітьми за кордоном. І це, мабуть, найперший мотив іти брати до рук зброю, іти в лави армії, іти в лави Держприкордонслужби. Тому що це буде мій внесок в те, щоб наші кохані, наші діти як можна швидше повернулись додому в безпечний дім. Тебе була можливість на той час ще виїхати за кордон. А чому не скористатися цією можливістю? Ну, знаєте, я як батько, ну, перш за все, я думаю про дитину. І тоді от теж була мисля поїхати з ними, але думаю, добре, уїду я, уїде ще 10 чоловік, 100 тисяч, а хто буде захищати дім? А Україна – це наш дім, як не крути. Це тільки моє рішення, я записувався до лав в ТРО. Воно вже було переповнено, нагадаю, це був перший день повномасштабного вторгнення, і вже в перший день лави були переповнені. Тобто нас писали в довжелезні списки, ми вам позвоним. Допомагав добровольчому одному загону місцевому, і потім шукав можливості все-таки мобілізуватися, оскільки через окуляри не усі підрозділи військові мене могли б взяти, тому чекав свої можливості і тепер я тут. Приводу підготовки, все нове, все цікаве. Всі намагаються нам дати найбільше того, що, не дай Боже, пригодиться. Але наші викладачі, повторюсь, роблять максимум зусиль для того, щоб ми розуміли, як безпечно, як можна більше убезпечити себе і як можна більше зберегти наших життів і здоров'я. Ну, для мене саме головне, от що нам дали інструктора, це в першу чергу одне з головного, вони згуртували нас усіх. Ось, ще навчили ну, різним хитрощам, як то кажуть, от, прикордонників. Мрію, щоб якнайбільше народу було живих, з наших пацанів осталося. І швидше вичистити всю цю нечисть. Оце от єдина мрія, знаєте, 2 в 1.